Атла з Україною в серці. Привіт, мене звати Ліза, і я з Василькова Київської області. 3 червня у Тернополі буде хмарно, з проясненнями, без опадів. Температура вночі 13-14 градусів тепла. В день 22-24 градуса вище нуля. У Тернопільській області також буде хмарно, з проясненнями. Температура вночі 12-14 градусів тепла. В день 20-23 градуса тепла. Мирного неба над головою і гарного дня! Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.